Я б хотіла розповісти про порядок виступів на пленарному засіданні, адже минулого року Львівська міська рада ухвалила даний порядок, який надав можливість громадянам міста Львова виступати на сесіях Львівської міської ради. Як показує статистика, дана змога дає їм вирішити їхні питання позитивно. Цього року було надано можливість виступити більше як 90 членам територіальної громади міста Львова.